Доброго дня. Я Олександр Шетинський, автор наступного твору. І хотів би сказати декілька слів. Це буде соната для баяна. Це мій перший твір для баяна, який я написав дуже-дуже давно на прохання видатного радянського, російського баяніста і українського часткового, він з України, Іосипа Куріця, тільки йдеться про Іосипа Куріця старшого, про батька нинішнього відомого молодого баяніста, так само Іосипа Куріця, який живе зараз у Москві, про якого ви, напевно, чули. Отже, сталося так, що після закінчення консерваторії я познайомився з Іосифом Григоровичем Куріцем, і він запропонував мені написати сонату для баяна. На той час я абсолютно не знав специфіки інструмента, і тому ми домовилися, що я буду писати фрагменти, буду привозити йому, і ми будемо разом їх опрацьовувати. І так воно і сталося. Я кілька разів їздив до нього спеціально до Москви, і там ми разом працювали над цим твором. Він мені показав декілька дуже цікавих можливостей баяна. Я був, чесно кажучи, ображений величезними фактурними, виразовими можливостями баяна. Сонату цю я написав, і Куріц зіграв прем'єру спочатку в Москві, а потім впродовж кількох років возив її по своїх гастрольних поїздках, а в нього було дуже багато тоді гастролей. Після цього я написав ще декілька творів, так само в розрахунку на можливості Куріця, він так само їх виконував, і ми підтримували тісні зв'язки з ним. Фактично ми були друзями, попри те, що у нас була досить значна вікова різниця. Стосовно цієї сонати. Після того, як її пограв Куріць, вона впродовж досить багатьох років вона лежала і ніхто не виконував. Потім вона була видана на Заході і була спроба її зіграти в Америці, було одне виконання. І все. І фактично в Україні ніхто про цей твір не знав, тому що він просто не виконувався. І лише півтора року тому у Львові і заграв польський баяніст Мальчий Францкевич. Він сам шукав ноти, абсолютно без мого втручання вивчив цей твір і приїхав до Львова і заграв там на фестивалі «Контраст». А сьогодні ми почуємо цей твір у виконанні Руслана Горбаченка, і це буде перше виконання в Києві. Я дуже вдячний Руслану, що він дуже ретельно поставився до цієї роботи. Він навіть знайшов кілька моїх дрібних помилок в тексті, які можна було зрозуміти, що йшлося про деякі знаки, про деякі бекари, які можна було зрозуміти з контексту, що саме так воно має звучати. Але ж в нотах вони були пропущені, і Руслан це помітив, і це тільки зайвий раз свідчить про те, що ми маємо до діла із молодим музикантом, у якого, я сподіваюся, дуже гарне майбутнє. Його ретельність, його уважність до тексту, це поза всяким сумом. Стосовно самої сонати, вона у двох частинах і досить великий твір, триває приблизно 15 хвилин. Твір це я написав в ті часи, це було ще за часів Радянського Союзу, ба більше ще перед перебудовою. Ну і всі притомні люди дивилися на брові, і їм було досить сумно від того, що відбувалося навколо. Відбувалася війна в Афганістані, відбувалося те, що люди нового покоління можуть пам'ятати. Ну і от очевидно, цей сум і ця спроба знайти вихід, знайти надію, вона очевидно відбилася в музиці цього твору. Музика здебільшого сумна. Я би так окреслив, що це може оповідь про героя, який знаходиться у ворожому оточенні, який пробує знайти для себе вихід, спробує знайти надію. Ну і результат, можу сказати, результат досить сумний, бо герой фактично гине. І надія, яку він викликає, яка періодично з'являється, вона тут
дещо примарна. Це не справжній позитивний образ. Це ну, деяка ілюзія. От так би я окреслив зміст цього твору. Отже, Олександр Читинський, соната для баяна.